У Новому Орлеані оголосили режим надзвичайної ситуації. І не через ураган чи торнадо, а через масштабні кібератаки. Найбільше американські телеканали повідомляють, комп'ютерні системи міста атакував вірус-здирник, який блокує мережі і сотні окремих комп'ютерів та загрожує стерти всю інформацію, якщо не надійде викуп. Атака почалася в ніч на п'ятницю, а на ранок суботи мала вже масштаб епідемії. Мерії довелося просто вимкнути сервери багатьох комунальних служб, аби вірус не ширився далі. Для захисту мереж терміново викликали бригаду з ФБР, задіяли секретну службу США та навіть Національну гвардію. Поліцейське управління та пожежні продовжують працювати, але соціальні та фінансові управління та підрозділи повністю заблоковані.